День журналіста минув, але свято триває. Представники ЗМІ продовжують отримувати нагороди та подяки за свою працю. Та заразом згадують цікаві моменти роботи. Степан Селманський, як головний редактор спортивної газети, за 14 років праці зізнається, що таких було багато і всіх не пригадаєш. Але найголовніше – це відповідальність за свою ж роботу. Можуть бути якісь ляпи, які проскакують повз очі. Превеликий жаль, люди не хочуть зробити різницю між критикою і брудом. Це різні речі. Чомусь дуже боляче у нас зараз приймають критику, коли говориш. Але потім десь з часом люди починають розуміти, потім вибачаються. У профспілках професійне свято почали святкувати ще напередодні Дня журналіста. Кажуть, воно одне з найважливіших. І відзначили його вже традиційним футбольним міні-турніром серед представників медіа. Ми започаткували цей турнір тоді на честь відомих у минулому гравців ужгородського «Спартака» Карла Олога та Дмитра Калинича. І, власне, тоді ми провели своє свято, відзначили на спортивних майданчиках. А голова профспілок дякує журналістам, що допомагають висвітлювати події організації та у багатьох випадках вирішувати нагальні проблеми. Якщо раніше чітко розуміли, що в нас треба щось забрати, поділити і віддати, то сьогодні вже не настільки воно таке, щоб там позабирати. Уже хочуть говорити, є якийсь певний діалог і так далі. І це знову дякуючи вам, бо ви піднімали ці питання, висвітлювали ці питання. І якби вони не були на слуху, то, напевно, з нами інакше би теж говорили. Тому я вам дуже багато за ці речі вдячний. Журналісти М-студіо також отримують відзнаку за активну позицію та небайдужість до проблем профспілкової тематики.